Нагородили героїв. Співробітнику СБУ, капітану у відставці Андрію Резніку, вручили орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. До Дня СБУ військового відзначили, цитую, «за значний внесок в укріплення національної безпеки, високий професіоналізм і відмінне виконання службового обов'язку». Президент України підписав наказ іще місяць тому, але тільки 9 квітня на сесії облради герой отримав свою нагороду. Боєць сумлінно виконував свої обов'язки в зоні АТО і був поранений торік у травні. Окрім нього, привітали й підполковника Сергія Самофала, який раніше отримав свою відзнаку із рук президента.